Потрапити до СІЗО набагато легше, ніж з нього вийти, кажуть у народі. А ось пронести щось заборонене тепер взагалі стало фантастикою. Луганський слідчий ізолятор отримав нове обладнання, детектор вибухових та наркотичних речовин, рентгенотелевізійну систему перевірки рідини та вібродетектор для виявлення людей у транспорті. Теоретично, кожен з цих приладів легко та дуже швидко знаходять будь-що та будь-де. Але це теорія, яку обов'язково потрібно перевірити на практиці. Події спробували пронести муляж гранати через сканер на вході до СІЗО, зайшли всередину апарату, підняли руки догори, запрацював сканер. Ми нічого не відчули, а ось на екрані комп'ютера вже з'явився малюнок. Смотрим нижню частину тіла. На нижній частині тіла я бачу лишній предмет. Прошу виложити з кармана. Техніку не обдуриш, за допомогою іншого рентгену легко виявити, чи є щось заборонене у пляшках, які передають до СІЗО рідні ув'язнених. Якщо пляшка порожня, світиться зелена лампочка, якщо ні – червона. Перевіряють у СІЗО і транспорт. Якщо потрібно переконати, що у авто не ховається людина, використовують вібродетектор. Спочатку сканується транспорт з водієм за кермом, після цього водій виходить з авто. Вираховується різниця у вазі та найголовніше, що є обладнання, яке дозволяє виявити наркотичні речовини. При попытке передачи на территорию охраняемого объекта было изъято в 7 случаях практически 42 грамма наркотических веществ. Ну, много или мало, скажем так, 1 грамм уже подразумевает под собой возбуждение уголовного дела. Усе обладнання коштує приблизно 13 мільйонів гривень, але Луганський слідчий ізолятор не один отримав такий подарунок від держави. Донецький, Харківський, Дніпропетровський, Одеський та Сімферопольський ізолятори теж стали щасливчиками. Та за словами Ярослава Мазанова, техніка людей не замінить, вона лише допомагає. Ольга Піцик, Петро Ковальов, події.